Сьогодні ми відвідали із робочим візитом місто Борислав, Бориславську міську раду. Познайомилися із міським головою, з депутатським корпусом, із виконавчим комітетом. Надзвичайно приємно, бо наші громади, наші міста мають багато спільного. Починаючи з нафтовидобутку, із промислового району, закінчуючи різними питаннями і водопостачання, поводження з відпрацьованими свердловинами, екологічними, безпековими питаннями і рядом іншим. Дуже приємно, що тут працює команда фахівців, дуже приємні відкриті люди, високопрофесійні. Ми провели гарні переговори, ми обмінялися різними думками, обговорили багато питань. Одним з основних питань це була діяльність комунального підприємства водоканалу, пов'язаного із водопостачанням в сусідні громади. Для нас цікавий досвід Борислава в тому плані, що місцеве підприємство продає свою послугу водопостачання іншим громадам та в оптовому режимі, такими оптовими поставками. В роздріб для своїх споживачів, а для сусідніх громад оптом ми хочемо перейняти цей, як виявилося, позитивний і прогресивний досвід, тим самим оптимізувати роботу як нашого водоканалу, зменшити видатки і покращити якість водопостачання. Також ми обговорили ряд інших питань, пов'язаних із майбутньою співпрацею наших громад над реалізацією там спільних проєктів. Долина готова поділитися своїм досвідом у різних сферах, де в нас є напрацювання. Це і в сфері енергозбереження, у сфері енергоменеджменту, сільського господарства та інших. Ми запланували наступну зустріч вже в Долині, в жовтні місяці, де ми обговоримо детальніше ці питання. І я переконаний, що така співпраця, яка сьогодні започаткована, буде успішною, буде корисною для наших громад. В теперішньому суспільстві ми маємо дуже багато викликів, які пов'язані із, в першу чергу, з війною в Україні. І приходиться приймати рішення, які повинні бути швидкими, але в той же час результативними. Зокрема, ми поділилися цими речами, які ми проводимо зараз впродовж останніх 6 років в сфері водопостачання та водовідведення, тому що ситуація в нас була на рівні критичної. Багато тих речей, які ми впроваджували, дали свій результат. Ми раді поділитися цим надбанням і, відповідно, щоб інші громади, які мають схожу проблему, могли те, що для них може бути корисним, використовувати. Коли була відсутність водопостачання в громаді, мешканці говорили: ви нам дайте воду, нехай вона коштує 100 чи 200 гривень, це неможливо, але вода повинна бути. Тому що вони вже мають, на жаль, гіркий досвід своєї історії, коли в зв'язку із проблемами на водопостачальному підприємстві води не було днями, а було й тижнями. В першу чергу ми працювали дуже активно над ліквідацією втрат. Ми почали налагоджувати облік, почали працювати з несанкціонованим відбором. Ну і відповідно ми затверджували економічно обґрунтовані тарифи. Тому що коли тариф економічно обґрунтований, він призводить до збитків на підприємстві. І це є початком того, що починається проблематика і відповідно проблеми з водопостачанням в громаді в цілому. Так як у нас були є, крім нашої Долинської територіальної громади, водопостачання здійснюється і на Вигородську територіальну громаду, і Болехівську. Отже, витрати по різниці в тарифах, по проблемних питаннях щодо оснащеності, оновлення основних фондів водоканалу здійснюється тільки за рахунок Долинської територіальної громади. Так що ми зараз на даний час вирішуємо питання щодо від'єднання Вигородської громади і Болехівської громади. Ну, на межі розподілу ставимо комерційний облік і розраховуємося по оптовому тарифу. Ми розуміємо, з мережами є проблеми, з споживачами є проблеми. А так як цим займається тільки Долинська територіальна громада, це набагато зменшить навантаження на громадян Долинщини, нашої територіальної громади, як в тарифному відношенні, так само і якості подання питної води.